Коли особисто ви зрозуміли, що Крим втрачено? Слухайте. Момент цей пам'ятаєте? Я особисто зрозумів, що... Ну, слухайте, я не розумів, що Крим втрачено. Я зрозумів, що у нас там дуже погана ситуація, коли побачив кількість людей, громадян України, жителів Сімферополя, які вийшли на захист російського спецназу. Да? І коли ми говоримо про Крим, от Дмитро, да? Ну давайте ми зараз з вами. У нас спецназ набагато краще, його більше, да? Має бойовий досвід. У нас на Донбасі зараз з тої сторони десь 7 тисяч російських військових і там 33 тисячі цих ДНР. 33? Да, ну до 40 тисяч. Да? Ні, співставно з тим, що було в Криму. Зверніться зараз до президента, дайте команду спецназу. Мордою об асфальт і всіх за два дні арестувати. Це ж так просто, правильно? Неможливо. Всього 40 тисяч людей. З танками, з артилерією. Ну, дай, попросіть. Ну, дійсно, зараз нажмемо кнопку. А вони тільки почують по телевізору, що ми дамо таку команду, ви знаєте, що вони зроблять? Зразу здадуться. І Путін скаже, все, да я навіть думки такої. Люди добрі, ви повинні розуміти одну дуже важливу річ. Аналізуючи, що відбувалось в Криму, ми повинні аналізувати, що відбувалось взагалі в нашій державі, в Україні. Не можна Крим, якби у нас все було прекрасно, да? Якби у нас було СБУ на той момент, якби у нас було МВД, якби у нас було 10 тисяч чоловіка Беркута, знаєте, більше всього мені не вистачало тоді. Янукович, він в багатьох нашій державі, не те, що він там пограбував, підірвав, але знаєте, що саме підле? Вони ж створили, у нас Беркут, з точки зору вміння захищати, він був дуже гарний. І вони цей Беркут перетворили на інструмент боротьби з народом. І Беркута фактично, от вони втекли, і ми до тільки зараз, ми вже Збройні Сили, слава Богу, відродили, ми вже Альфу відродили, ми спецнази повідроджували. У нас до сих пір немає такої підрозділу, тільки зараз корд, ви знаєте, от потихеньку набираємо. Так що, знаєте, мене нема сумнівів, що... Знаєте, ніколи не думав, що будуть цитувати російського журналіста-провокатора Невзорова, але я процитую... Він Україну любить, до речі. Я процитую Невзорова після анексії Криму. Говорить, ви знаєте, браті, тут наш брат там, він, говорить, був ранен, був без пам'яті. Ми в нього, говорить, сапоги сперли. Це правда. Так от, говорить, по моїм, говорить, наблюдінням, він вже виздоравлює. Зараз, говорить, підлечиться і прийде за сапогами. Прийде за сапогами, так. Да. Так що, шановні друзі, ми прийдемо за своїми сапогами.